Джастін Тімберлейк, у котре довів, що не дарма їсть свій професійний хліб. Один із комерційно найуспішніших співаків цього року гучно повернувся у музичну індустрію із третім сольним студійником The 2020 Experience, який він вирішив розщепити на дві частини. Останню з них виконавець представив 27 вересня. І вже на сьогодні зрозуміло, що вона виправдала покладені на неї сподівання. За останніми повідомленнями, диск посів першу сходинку альбомного чарту Billboard, розійшовшись за тиждень тиражем у 350 тисяч копій. Варто зазначити, що це вже друга подібна перемога для Тімберлейка у цьому році. Раніше першість у хіт-параді записала на свій рахунок перша частина вищезазначеного альбому. Щоправда, у березні об'єм продажу платівки склав майже 1 мільйон екземплярів, що принесло студійнику статус платинового. Про свої нові музичні проєкти Джастін поки що не повідомляє, що цілком зрозуміло, зважаючи на те, що він представив альбом лише наприкінці минулого місяця. А поки що співак і актор готується реабілітуватись за провал свого фільму «Сліпа удача». Вже у грудні він представить глядачам драму усередині Льюіна Девіса. Ще одна недавня тріумфаторка хіт-параду Billboard – Майлі Сайрус. Її пісня «Wrecking Ball» стала першим синглом виконавиці, який посів першу сходинку чарту. Але це не єдині дивіденди, які приніс Майлі новий трек. Виявляється, першість композиції у Billboard допомогла співачці виграти парі, яке вона заключила із продюсером пісні доктором Люком. Предметом спору був успіх «Wrecking Ball». Сайрус була переконана, що їхньому творінню вдасться досягти першої позначки Billboard, а от продюсер не був у цьому упевнений. У результаті правою виявилась 20-річна артистка. Оскільки ставкою в парі був біотуалет, зроблений за останнім словом техніки і вартістю 10 тисяч доларів, тепер він прикрашатиме ванну співачки. Але свій приз дівчина ще не отримала. Свою перемогу вона коментує так, цитуємо. На противагу тому, що думає доктор Люк, він не завжди має рацію. При цьому виконавиця пообіцяла, вона щоразу згадуватиме продюсера, коли користуватиметься його подарунком. Варто додати, що серед досягнень композиції «Wrecking Ball» також значиться рекорд за кількістю переглядів упродовж доби після виходу треку. Охочих подивитись нову роботу Майлі Сайрус нарахувалось майже 19,5 мільйонів.